Об'єднання творчої молоді Криму у складі Сейран 762, один з перших кримсько-татарських реп-виконавців. У його творчій скарбниці такі відомі твори, як Ким Егер Бездегіль, Кримда Яша, Атерни Ольдурмінес, Крим Ватан Міллет, переможець першого міжнародного фестивалю аудіовізуальних мистецтв Динин Телин Міллетин, призер конкурсу відеокліпів Мейдан ФМ на телеканалі АТР. Диляра Махмудова Дахджи, популярна кримсько-татарська виконавиця, композитор і автор таких хітів, як Озбекистон, Я кохаю тебе, Сіни Сєвєм, Ялан Сьозлер, багаторазовий володар гран-прі та лауреат більше 70 міжнародних конкурсів та фестивалів. Осман Джемаляддінов, сценічне ім'я MGL, творець кримсько-татарського трепу, виконавець, бітмейкер, аранжувальник, звукорежисер, засновник музичного проєкту Fort Royal Beats, один з засновників студії звукозапису Black Diamond Records. На рахунку Османа такі твори, як Ханабах, Лафетен, Передавай дальше, Долгу не останусь, а також ремікси Той Аваси, Кефе Хайтармаси і Краймія Татар Треп. Еляна Аблязімова, успішна кримсько-татарська виконавиця, актриса, ведуча, сценарист, постановник і педагог. Багаторазовий учасник урядових концертних заходів, переможець міжнародних конкурсів у Санкт-Петербурзі, Мюнхені, Парижі та містах України. Дмитро Босулаєв, яскрава зірка кримської естради, ведучий, володар гран-прі міжнародного пісенного фестивалю «Співочий берег», фіналіст першого міжнародного конкурсу імені Георга Отца. У його репертуарі багатожанрові пісні на різних мовах, а також нові імена кримської естради. Олена Котнишева, студентка Кримського університету культури, мистецтв і туризму, володарка чаруючого тембру ліричного сопрано, лауреат міжнародних конкурсів і фестивалів. Феріде Аблязова, перспективна молода виконавиця, учениця популярної кримсько-татарської співачки Диляри Махмудової, лауреат міжнародних конкурсів і фестивалів. Еліна Назарова, наймолодша учасниця проєкту, учениця кримсько-татарської співачки Еляни Аблязімової. Творчий шлях почала в 2014 році і впевнено заявила про себе у кримській естраді. Представляють концертну програму «Ватаным хором».